Федір Веніславський, член Комітету з питань нацбезпеки, оборони і розвідки, з нами на зв'язку цим ранком. Пане Федоре, вас вітаємо. Вітаємо. Вітаю вас, слава Україні. Пане Федоре, героям слава. Не перший спікер цим ранком, з яким ми будемо обговорювати тему електронних повісток. Військові кажуть, нам свої робити, вони на це не зважають. А оцініть, будь ласка, ви, як безпосередньо член Комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки, як це вплине на нашу країну і як це впливає на безпеку країни-ворога, те, що вони розпочали і вдалися до ось такого нововведення? Якщо ви згадаєте наше з вами спілкування на початку війни, я тоді говорив, що Росія неминуче зіткнеться з питанням загальної мобілізації. Я переконаний, що ця ініціатива народних депутатів парламенту країни-агресора, вона спрямована якраз на те, щоб максимально швидко при необхідності запровадити таку загальну мобілізацію, інформування військовозобов'язаних про необхідність прибути на їхні призовні дільниці для відправлення на Україно-Російський фронт. Тому це той крок, який очікуваний, той крок, який зараз намагається держава-агресор, яким держава-агресор намагається нівелювати проблеми з мобілізацією, тому що навіть в рамках часткової мобілізації, яка тривала минулого року, вони мали дуже багато проблем, мали дуже багато тих громадян, які виїжджали масово за кордон, і на сьогоднішній день за кордоном, за різними оцінками, перебуває там 1,5-2 мільйони військовозобов'язаних Російської Федерації. Тому вони зараз цим кроком намагаються різко зупинити можливість виїзду за кордон, оскільки будь-яка людина, яка отримує в електронному вигляді повістку, вона одразу блокується з точки зору можливості вільного пересування, залишати територію Росії. І б, максимально швидко поповнювати необхідні втрати, які Росія зазнає щодня на війні в Україні. Тому це крок для підготовки до такої більш суцільної мобілізації. Але з точки зору безпекової ситуації для нас, я думаю, що тут військові абсолютно праві. Ми на сьогоднішній день готуємо ті дії, які мають забезпечити повне звільнення території України і зважати на потуги країни-агресора, яка зрозуміла, що вона не жодної цілі, яку декларувала на початку війни, не досягла і не досягне, вона намагається гарматним м'ясом компенсувати недостаток цих недоліків прорахунки військового плану. Пане Федоре, враховуючи мобілізацію, яка триває і в Україні, і на тлі отакого кроку Російської Федерації, давайте ми ще раз проговоримо, чи не розглядає Україна, зокрема і у нас, вручення повісток через додаток «Дія»? На сьогоднішній день в нас ще немає технічної можливості для того, щоб це реалізувати. Про це зазначав віце-прем'єр-міністр Федоров з питань цифрової трансформації і інновації науки. Тому я думаю, що потенційно в майбутньому ми до цього також маємо прийти, оскільки цифровізація передбачає максимальне спрощення всіх дій, і паперові повістки вони точно мають піти в минуле, але на сьогоднішній день це лише певні проекти на не дуже короткострокову перспективу, які можна опрацьовувати, обговорювати, але говорити про їх втілення і застосування найближчим часом, я думаю, це передчасно. Але я не даремно вас запитала, як це вплине безпосередньо на національну безпеку Російської Федерації, тому що годину тому буквально ми з директором Інституту майбутнього Вадимом Денисенко говорили про те, як ці повістки відіб'ються, і він сказав, що колись таки почнуться протестні настрої. Зараз їх немає, в найближчій перспективі їх не буде, як і формування опозиції. Як ви бачите ці процеси? Найближча перспектива розтягнеться на десятиріччя безпосередньо формування опозиції протестних настроїв, тому що росіяни, вони терплять і будуть терпіти, як ми розуміємо, ну як і терпили попередні століття. Ну, а це, зокрема, означає і тривалість самої війни із Україною. Саме так. От я хотів якраз сказати про те, що рівень протестних настроїв Російської Федерації буде перебувати в прямому кореляційному зв'язку від успіхів України на полі бою з Російською Федерацією. Тому що я не думаю, що це буде десятиліття. Я думаю, що в дуже короткостроковій перспективі ми з вами зможемо спостерігати руйнацію Росії, фрагментацію Росії на певні складові частини. І про це, до речі, якщо подивитися інформаційні повідомлення, спічі, про це говорять не лише західні аналітики, які говорять, що ми до цього маємо бути готові, але ми не повинні це якимось чином стимулювати. Про це говорять і, власне, на
російському інформаційному просторі, коли вони вже за великим рахунком лише обговорюють, які можливі наслідки їхніх дій, їхньої війни, яку вони розв'язали у минулому році. Тому я думаю, що на сферу безпеки Російської Федерації це, знаєте, той ефект, який накоплюється, синергія потім дасть дуже незрозумілий для російської влади момент, вибух, який призведе до непередбачуваних наслідків для Російської Федерації. Це буде, як я ще раз підкреслюю, переконаний в дуже короткостроковій перспективі. Я думаю, що в цьому році ми вже будемо спостерігати різке зростання оцих протестних настроїв в Росії. Ну і також не можемо не спитати, 11-й за рахунком Рамштайн попереду очікується, в 20-х числах квітня він відбудеться. Які наші найголовніші сподівання, пане Федоре? Безперечно, знаєте, коли ми говоримо про Рамштайн, то для нас дуже важливо, що ми фактично з квітня минулого року маємо послідовну підтримку з боку і країн-членів НАТО, і інших країн, які долучилися до цього формату, в аспекті надання Україні необхідної військової, військово-технічної, фінансової допомоги в сфері безпеки і оборони. Тому від цього Рамштайну ми, звичайно, очікуємо продовження, розширення того переліку озброєння, який ми так отримаємо. Я думаю, що буде пріоритет номер один – це все-таки максимально швидке отримання систем протиповітряної оборони, тому що вони вже мали б, за нашими розрахунками, я маю на увазі дальньої дії Петріот, мали б на сьогоднішній день вже бути на території України, проте виникають деякі проблеми. Я думаю, що ці проблеми також будуть обговорені, щоб ми усунули будь-які перешкоди, отримали ці системи протиповітряної оборони. Ну і те, що для України, я переконаний, зараз дуже важливо, це все-таки мати універсальний літак, який буде здатний на хоча б на рівних, а в багатьох випадках на перевищення можливостей технічних, тактико-технічних характеристик воювати з повітряними цілями, з літаками Російської Федерації. Ми про це говоримо вже тривалий час, і тут така сама ситуація, як і попередніх всіх, за великим рахунком, видів озброєння. Є певне очікування, що хтось зробить перший крок, і ми очікуємо, дякуємо, що як тільки це відбудеться, ми це отримаємо. То буде зроблений крок другий і наступний. Федір Веніславський, член Комітету з питань нацбезпеки, оборони, розвідки, був з нами на прямому зв'язку.